Всім привіт, шановні друзі. Ми влітаємо на останнє Best of 3 за сьогодні. Zero Zero Nation проти колективу Imperial. Бразильське дербі. Тако, Тако Дзера проти Фолена і компанії. Максимально цікавий матч. Ну і він на наших екранах. Всім доброго вечора ще раз. Лаксер та Шокер у мікрофонів. Карта Ancient, вибір колективу Zero Nation. І вони вже на Б-пленті ставлять бомбу і душать свого опонента. У сіті спауні в спину йде у нас FNX, і котрий тако вбиває з легкістю. Тут Трай також декілька хедшотів зробив. Ну і вибивання, напевно, що все ж таки буде. Дюмао в стані. Ну і це було лише питання часу. Без дефуз кітів мінується бомба, але в будь-якому разі часу на розмінування у хлопців вдосталь. І вони це роблять. Ну і, по-перше, це дуже крута заруба, бразильське дербі між Фоленом, Фером та, звісно ж, Колдзера. Фолен, Фер і Феникс, як же я про нього забув. Проти Тако та Колдзера. Дуже цікаво буде спостерігати за хлопцями. Колись вони грали в одному складі, в Люміності, а зараз вже будуть протистояти один одному за вихід в основну стадію цього турніру. Саме так, дуже-дуже цікавий матч на нас очікує. Радий всіх бачити, хто доєднується. Шерте посилання на трансляцію. Розповідайте, що тут буде зараз спекотно і дуже цікаво. Ну, економічний раунд зараз від колективу нападу. Мапа Ancient була вибрана колективом Zero Zero Nation. Імперіал обрали для себе Overpass, який в них дуже на високому рівні. Ну і на Decider буде The Mirage. Будемо дивитися. Ну а поки другий раунд випливає з рук команди Zero Zero Nation і буде відходити до колективу Imperial. Так, Колдзера та Лато залишилися вдвох, у них дігли присутні, але арморів, звісно ж, хлопці не купували, тому і розраховувати на взяття раунду їм не варто. Але там хоч якось когось підловити, наприклад, Фенікса під цим аплентом, звісно ж, можна спробувати, але ні. Фенікс у нас перший, другий мінус, все дуже чітко закінчується для нього в цьому раунді, і для Imperial також. По картах у нас буде зіграно Mansion, котрий ви бачите. Overpass, вибір колективу Imperial. І якщо знадобиться, буде третя мапа Mirage. Ну, так от. Сьогодні Ми за два раунди два у нас. рази сказали. Пік. Я щось провтикав. Для мене це третє Best of 3. Складно це. Де інколи буває. Ну і сьогодні усі матчі у нас були 2-1. І дуже б, напевно, хотілося б особливо у цьому матчі подивитись також три мапи. Дуже хочеться, певно, тобі подивитися три мапи. Ну, не знаю, як тобі, бо це твоє третє Best of 3, для мене це друге, тому хотілося б мені 100% подивитися тут три мапи, бо за таким протистоянням можна послідкувати, ой, як нечасто. І вже у Гаулеса сидить близько 200 тисяч глядачів. А Отакий. це тільки початок. Це тільки початок. За Ну, я думаю, таким там буде півмільйона. півмільйона, ну зараз 170 тисяч. Ну, якщо буде три мапи, то, скоріше за все, може дійти плюс-мінус до такого числа, як на матчі Cloud9 Imperial, але то був мейджор, і оце от цікаво. Тобто престиж цього турніру великий, але не такий, як у мейджору. Хоча такий самий абсолютно призовий фонд. Будемо дивитися, цікаво за цим спостерігати, як росте фанбаза Counter-Strike. Які цифри збирають бразильські трансляції, це просто диво. Ну а поки так, забирає болтса, вирівнюється ситуація по живій силі у раунді. Фолан там червоний. Ну і можна дограти цей раунд, тим паче, що девайси там не найкращі у Імперіал, так ще й гранат у них немає, тільки одна флешка від Фера. Так, смок від лунгу відкидується. З кейву у нас будуть хлопці виходити. А де Фер, але треба перевіряти в нижці війні. Цього хлопці не роблять. Мінус 2 від нього.
5 секунд, ну і все, раунд не взяти. Ага, о, ага. Що, хлопці, Імперіал, куди? А як, вони на таймер, напевно, не подивились. Не взяти? То тобі не взяти. Ну ось, у нас Fallen і десь другу. Та він же так біг, що зупинитися складно було. Другий був у Кейві. Отакоє. Отакоє. Цікаві. Цікаві моменти в нас, звичайно, тут стаються. Ну, не без них, не без них сьогодні буде. Помилки стаються, та й навіть це помилкою назвати якось складно. Ну, що ж, будемо дивитися далі. Так, стоп, а Фолон там у тому моменті залишався останній? Так, так, так. Ні, ну то двоє було в сайті, помер чувачок, Фолон вже біг. А я чомусь думав, що Фолон з кимось залишився. Тому дивись, я дивлюсь просто верхній правий кут, там де нас демонструють, скільки у нас гравців залишилося в живих. Не бачу, начебто 2 в 2, думаю, ну окей. Ну, буває. В будь-якому разі. Фер у нас досить близько. Під рампою, флешки летять. Ну і поки нічого не роблять. Це у нас хлопці з Zero Nation. Колдзера. Ну, зараз можна підловити Фера. В молік він йде і робить цей хедшот, але сам згорає. Ой-ой-ой, ну близько насправді було від того, щоб вийти з цього молоту, засейвитися там, може якось прийти в сайт. Але також близько було, щоб і помер пан Колдзера без фрагу. Тому все наче непогано, розмін присутній. Звичайно, по здоров'ю біда у Zero Nation, забирають одного гравця, опорника, саме Вінні, так розмінюються. Ну і 2 на 2, то встановлюється плент, вдвох гратимуть з позиції КТ спавно. Хлопці з Imperial, це Fallen та FNX. FNX 5 на 1 вже йде. Непогана статистика в нього, незвично бачити її від Лінкольна Лау. Ну і тут треба, звичайно, Думау якось чекати з позицію. Fallen забирає тако, Думау мінус 1, Думау побачив Фера. Точніше FNX-а, FNX 1 на 1 проти Думау, давай, друже, ні. Це другий раунд, де Zero Nation, чудовий клатч від Думау, і це клатч, отакоє. Ну, партнер нашої трансляції, кіберспортивний букмекер GGBet, активуй пропозицію на сайті, зроби 3 ставки, якщо одна з них не зіграє, GGBet поверне програшну ставку на твій рахунок. Коефіцієнти зараз 1.55 проти 2.44. Ну, яка твоя думка, Шокере? Що ти думаєш з приводу цих коефіцієнтів? Я думаю, що тут недооцінюють Imperial. Наразі... Не знаю чому. Ну, звісно, у Zero Nation, якщо дивитись по результатам за останній час, вони трошки, ну, трошки краще, аніж у Imperial були, тому що в Imperial там просто все червоне. Просто подивіться, там 7 матчів поспіль хлопці програли. Тільки ось Order нещодавно виграли, вчора. А ось для Zero Nation все більш-менш так робоча ситуація. Так, звісно, на Валенсії вони не вийшли з групи, все одно результат був поганий, але так, порівнюючи, для Zero Nation більш-менш окей. А хоча, якщо подивитись на HL TV рейтинг, у Imperial 17-та стрічка, у Zero Nation 29-та. Тобто така цікавинка у нас виходить. Ну, бо у Imperial там непоганий результат був на мейджорі, тому, в принципі, ну, як непоганий. У легенди вийшли, то не промах. Ну окей, в принципі, то що, Zero Nation у нас обіграли Фурію, тобто вміють вони грати проти бразильських команд, це вони нам показали, ну і зараз теж бразильська команда, я думаю, Zero Nation, от як я вважаю, вони мають тут перемагати. Чесно кажучи, я їх бачу тут фаворитами у цій зустрічі. Але і Imperial, звичайно, не промах. Фер, тим часом забирає лато, та думав, разом із Трайм залишаються вдвох. Вже Трай з бомбою прямує під Бплент, він його тут анігілює. Дома останній, ну, вже клатч 1 на 5. Він, скоріше за все, не візьме. Да, так, дивлячись на те, що він молодий, це молода кров у цьому складі. Ну, яка майже нереально брати Вінні. Звісно, що він забирає, але ще є два гравці у нас. Бплентом під спрей Фолон не підставляється і сам його...
з префаєру вбивають. І все для хлопців. Виходить, окей, Імперіал без проблем збирають цей раунд. Хотілося подивитися, щоб і надалі вони брали раунди. Але подивимось. Хто знає, коли Наві будуть грати? Напевно, найпопулярніше питання взагалі усіх часів і народів. Вони будуть грати завтра о 5-й годині вечора. Чи дня. Тому для кого як? Ну, о 5-й годині на цьому ж каналі буде транслюватися матч Наві, тому ставте будильники, кажіть матусю, татуся, бабусю, дідуся вас будити, якщо ви будете спати, нагадувати вам, що завтра грають Наві, пропускати таку подію не потрібно. Ну, тим часом починається наступний раунд. Відвалився Лато, падає і Тако, там ще і Трай отримав купу демеджу прострілом. Ну, у цьому раунді все виглядає доволі негативно для команди Zero Zero Nation. Позитив поки знайти не вдається, звичайно. Можна якісь розміни для себе знайти, але скоріш за все Imperial будуть виходити на четвертий, а там на п'ятий. Ну, засноуболити зараз можуть Zero Zero Nation. Так, така можливість також присутня, тому саме через це буде дуже цікаво дивитися за матчем. Що ж, підболця планують начебто виходити гравці нападу з пундику. Але у нас тут Колдзера Дімао, гранат у них немає, лише Моліку Колда. Але Болтс в такій позиції на два фронти треба йому відпрацьовувати. Вже мінус Дімао. Оп, Колдзеру він не перестрілює, хоча залишає його червоним. І шанси на зіття цього раунду зберігаються для команди Zero Nation. Ну, якщо б було більше ХП, я хотів б сказати, що повірив би у цей раунд, але Трай тут грамотний молотов відкидає, зіграв він такий ванвей для нього, він під нього відкрився, забрав свого опонента. Віні мінус по Траю, Колдзера 1 на 2. Треба спочатку йому забрати Віні, але там Фер вже заходить поступово до спини. Ну, буде заходити до спини, тут і Фер не знадобився. Віні закриває Колдзеру, і це четвертий раунд для Імперіал, але встановлювалася бомба, лозбонус наче там присутні хоч якісь для Zero Zero Nation, хоча невеликий. І що, можуть забавитись насправді і постаратися зломити економіку свого супротивника. Ну, чому би ні? Тим більше бомба стояла. Можна, звісно ж, спробувати це зробити. Ну і так, вони це роблять. Галіл, два Галіли. 2К47, Tech9 присутній. Ну і в Рашбі такий класичний. Ну, на іншенті це більш-менш легко робити. Хоча ні, просто в 5-х швидко займають рампу, а тут в 4-х майже приймали Imperial. Серія розміїв, в котрій виходить Imperial переможцем, але все ж таки Plan B зайнятий для хлопців із Zero Nation, що, до речі, цікаво, Дімао скинув бомбу мультимейтові і сам відправився займати позиції. О, який впевнений в собі молодий чоловік. А тут та такий гепчик є. Думав, під нього не відкрився. Правильно зробив. Там вже три гравці з КТ гратимуть. Ой, думав, тут треба робити щонайменше два фраги. Але Дюмао за той парубок, котрий може це зробити, забирає одного, не очікує побачити Фенікса у тій самій позиції. Ну і Фолен забирає Трая. 5-3, команда Імперіал виходить уперед. Ну, бай був не найкращий у Zero Zero Nation, але зіграли вони доволі близький раунд. Вибили знову девайси, встановили плент. Ну, я б на їх місці зараз не баївся, але ну, я їх зрозумію, якщо вони зроблять цей бай. Тобто кожен раунд Імперіал там декілька гравців виживають. Можна в теорії якось виграти раунд, зламати економіку, там лозбонус мінімальний Імперіал. Але будемо дивитися, це рішення за командою нападу. Так, звісно ж. Так, 9-ті. Знову там купа гранат, в принципі, присутня. Базові гранати на мідл залітають. Так, намагається пройти у нас під тотем, але врізається в Фенікса в смоках. Полон мінус Колдзера, і Фенікс зрозумів, що щось тут не так, і заїзд від Zero Nation
в один кінець. Шостий раунд для Imperial. Ну, початок непоганий для них, як на мене. Ну, але всі ми розуміємо, що це діфенс на Ancient, котрий, не дивлячись на оновлення мапи, зараз все одно продовжують хлопці домінувати в захисті. Це залежить, звісно, від майстерності колективів, але все одно така тенденція зберігається. Угу, угу. Ну, я думаю, що Zir Nation тут вистачить 5-6 раундів, якщо чесно. Але якщо візьмуть більше, то буде максимально для них круто. Раунд починається, відкидається молоту від болтса в мідл, смок йому відповідь прилетів. Ну і тут агресія під рампою могла бути від Віні, але розвертається назад. Тут вже трійця гравців нападу під Б-плентом наводить шороху, забирає лату Віні. У пленті знаходиться Fallen ЗВП, Фер проти Трая, програє свій двобій. Вдвох залишаються червоними гравці Zero Zero Nation, на двох 18 пунктів здоров'я у них залишається. 3 на 5 треба догравати максимально розумно, не припускатися помилок, бо ми знаємо, як Imperial люблять, полюбляють їх використовувати. Так, ну болт, готує хаєшку під рампу. Дуже вона влучно потрапила до колдзери, він 48 хп. Наразі півхеповий колд залишається. Але позиції для Imperial дуже добрі, але ось дивись, Дюма вже перевіряє аплент. І потрібно кликати тако з бомбою, типу, друже, давайте піда, тут чисто. Що хлопці, в принципі, хочуть зробити, часу все менше. І Imperial може ще зрозуміти, що щось тут не так. От такое. 25 секунд на таймері. Ну, ні, летять, летять. Без питань будуть забрати цей раунд Zero Zero Nation. Бачимо Imperial, ну розумієш, скоріше за все, що це не B-план, що це А, але сенсу якось ретейкати, грати на вбивання немає. Тут так навіть так сейвово ставить пакет, параної трохи про пончик, але там нікого немає. Про це не здогадувались, але тут Колдзера відвалюється від FNX, плюс інфа для гравців Zero Zero Nation, розуміють, що там сейв. Ну і от реплей від Лато влітав. Ну тут треба відмітити флешку від Трая, як вона чудово залітала. Ну і тут 4 на 3 сейвляться 3 девайси від Imperial. Браво, браво, команда Zero Zero Nation. Так, дуже вчасно Діма зробив цю стяжку, котра й виграла раунд. По суті, ну і тим, чим більш раундів у нас набирають Zero Nation в нападі, тим легше їм буде у захисті. Це, звісно ж, гарна ідея. Звучить як надійний план. Але, звісно, це буде важко провернути. Тому що Imperial, як я бачу, непогано відчуває цю мапу, не дивлячись на те, що вона для них нова, майже для всіх, там, напевно, окрім Віні. Що ж, подивимося. Ну що, тут не мідл дома виходить, готується вже робити якісь фраги. Болт знаходиться у вікні, він червоний, болтса він забирає, вирівнює ситуацію у раунді. Ну от по мапету хотілося б сказати, що реально воно на користь команди Zero Zero Nation. От пікали Imperial Overpass, так, але Zero Zero Nation дуже непогано грають на цій мапі. Ну, саме кістяк з команди Гадсен так точно. У них там був 100% вінрейт, якщо я не помиляюсь. А, ні, було 90%, програли вони тільки в Фурі на Бласті 7-16. І все, типу, до... реюніону з Трайм та Голдзерою вони майже не програвали цю мапу. Та й в принципі пам'ятаю я, коли у Imperial там було 100% вінрейту. Зараз то, звичайно, відсоток трохи впав, але все рівно Imperial там теж готові воювати. Ну і до чого я веду, те, що там теж заруба буде таща.
Поки в нас тут рівна гра йде. Ну, але все рівно, я думаю, що фаворит зараз наразі команда Zero Zero Nation. Падає фер в нишці. Далі ще й червоний Віні залишається, якого начувають смоки. Трой, боже, як він влучив через диму Фенікса просто останнім набоєм. Там щось залетіло нереальне по ньому, і Фолн залишається останній проти чотирьох. І буде сейвити снайперську гвинтівочку, за котрою навіть ніхто не йде. Ну і ось він реплей. Дуже цікаво подивитись за траєм, подивіться. Просто бац. А ви побачили фраг? Я також побачив. Ну просто нереально. Ну він же просто свіч, робив свіч на ніж. Ну і ось така штукенція залетіла. Бомба детонується. П'ятий раунд для Zero Nation. Ну і мені здається... Слаксер, от хочу тебе запитати, як ти думаєш, тут 2-0 чи 2-1 все ж таки? Ну, по відчуттях, ось зараз ми подивилися вже 11 раундів. А-а-а-а. Це ти питання ставиш. Це ж треба подумати, що за ким 2-0, за ким 2-1. Та ні, неважливо, просто будемо ми дивитись дві мапи чи ні, три. Ну, почекаю, я що? Я аналітик. Мені треба час, мені треба... Декілька секунд обдумати. Ну, ти що? Не аналітик? Я аналітик, кажу. А. Я аналітик, я думаю, мені треба час. Що ти, сходу сказати 2-0 чи 2-1? Ну давай, 3 секунди. Давай 2-0 скажу. Хай буде 2-0 за Zero Zero Nation. Пальцем в небо, так. Бо давить на мене мій колега. Не дає мені подумати, тому якщо я неправильно запредіктив, лупцюйте, будь ласка, Олександра, це він винуватий. Ніфіга собі, предікти невірні робиш ти, а лупцюйте. Лупцюйте, не цурайтеся. Так, ну поки що дивимось, у нас фастовий вихід під Upland виходить, тут моліки, все горить, все палає, болт. Не дає жодного мінуса, FNX також не впорався, ну і здається... Господи, скільки в них тих моліків? Там весь плент горів, потім і храм був в вогні, і тут вогонь, на сіді спавні, ну і все, заганяють нас. Колектив Imperial на іншу базу, на сейф. І будуть хлопці, звісно ж, сейвити девайси. Порушень в них небагато, але... Завдяки цьому сейву FNX можна дати дроп. Ну і все більш-менш стабілізується на мапі. Поки що тимчасова нічия. 6-6. І доволі, ну, непогано дивляться Zero Nation. Я очікував трошки гіршого. Та чого? Чого? Я очікував перемоги від них. Також ви можете теж очікувати перемоги від якоїсь команди і переходити по банеру під трансляцію до нашого партнера GGBet. Не забувайте, що там є бонуси, сейфбети, все таке. І only win-win ситуації і умови. А поки починається наступний раунд, сейвили 4 девайси колектив Imperial. Але бачимо, залишають гроші на наступний раунд у випадку програшу. Тому, звичайно, вже набирають 6 раундів за те сайт на Ancient, команда Zero Zero Nation. Як на мене, це вже з головою достатньо, але якщо візьмуть більше, то я думаю, шансів тут майже ніяких не буде від Imperial, тим паче, якщо програють пістолетку. Ну, тут багато є, але на практиці поки Imperial, ну, правильно, не можуть зачепитися за цей Ancient. Ну, ми бачили від них 0 зіграних мап на цій карті за останні 3 місяці. В принципі, закономірність присутня, тому що не вистачає їм практики. Тим паче, грає така команда, котра, ну, вірогідніше всього готується якраз таки по демках колективу Imperial. Готувалася, от саме ці 3 молодика до Мао, Трай та Лати, я впевнений, що у свої часи дивилися демки FNX, Фолена, Фера, Болца, та й певно Віні теж дивилися, тому
Це для них легенди, це для них ідоли. Я думаю, їх переграти, ну, буде вдвічі приємніше. Так. Звісно ж. Ну, коли ти свого кумира виграєш колись. І, звісно, це приємно. Ну, а поки розмін 1 в 1, Fallen, ой-ой, в досить легкій ситуації. Він не влучив, але зараз влучає по траю, очікує вихід з мейну, нікого там немає. Ну, і треба якось виживати. Як же він мацується за цим ящиком? І приходить болт, просто одним спреєм вирубає двох, ну і також колд відповів, але цього було мало для взяття раунду і сьомий за Імперіал, не дивлячись ні на що, хлопці забирають. Мені здається, у цьому дербі, якщо і буде дві карти, то вони будуть максимально близькі, там раундів 28 хлопці зіграють, або там всі 30, ну так легко не повинно бути. Все ж таки не дарма це дербі. Угу. Рубрика онлайн у Гаулеса, наче як 185 тисяч, наче як цифри не такі, прям і приголомшливі. Але там вони щось залагали і вже декілька хвилин показують одне і те саме. Скоріше за все рекламу крутить Гаулес, тому і багається онлайн. Ну, а у нас трохи менше глядачів, але все рівно багато. Майже 300 глядачів. Дякую всім, хто дивиться цей чудовий матч разом із нами. Не забувайте писати до чатику, ми залюбки почитаємо ваші повідомлення, дамо якийсь фідбек. Також ви можете і у Твіттері писати якісь повідомлення, відмічайте нас, і ми обов'язково відповімо на ваші твіти у лайв-режимі. Угу. Звісно ж, відповімо на все, обіцяємо. Саме так. Так, ну і що, без агресії у нас грають Imperial. Якось і мідл віддають, і рампу віддають, більше розраховують на десь на те, що вони зможуть засетапити один з плентів, і все у них вийде. Ну, як ми бачимо, сетап виходить під Б-плентом, вони вдвох під лонгом, і хлопець на свіні пропікував. Флешка то спрацювала, але нікого він вбити не зміг. 40 секунд часу до кінця раунду. І подивіться, що може зробити Тапко. Він може зловити гарний таймінг і піти до спини. Але тут контролює FNX. Угу. Ну, FNX це той гравець, котрого можна перестріляти. Але, о, але ніяких нема. Навіть Тапко його вирішив тут відкрився і забрав. Fallen забрав Cold Zero, але Try моментальний розмін. І встановлюється плент на останніх секундах. 3 на 4, Imperial, передостанній раунд, грошей на наступний немає. Ну і на їх місці я б відходив на сейф, саме це вони і роблять. І рахунок 7-7 паритетний у цій зустрічі, на цій мапі. І дуже цікава гра навіть на тій мапі, на тій половині, де, ну, напад не має вигравати. Але Zero Zero Nation нам демонструють абсолютно алогічний Counter-Strike. Поки що алогічний, звичайно, у хорошому сенсі цього слова, бо виглядають вони алогічно круто. Чого не скажеш насправді про Imperial? Так, а може вони і такий ж самий напад нам продемонструють? І все буде окей. Я думаю, що такий шанс залишається, тому що, як на мене, коли грають такі два більш-менш рівні колективи на цій мапі, тут, ну, трошки немає значення там T-сайт або CT-сайт, все більш-менш рівно. Ну, таку тенденцію на деяких матчах я помічав, звісно ж, може це якось помилкове судження, але щось таке в цьому є. Так, у нас під рампою, готується так фейк АТБ, дуже вдало він це робить, мінус Вінні. А ця команда буде виходити степом під апленд, так, моліки, смоки полетіли, а лише один FNX у нас на тотемі знаходиться. Ну і треба йому просто виживати і вже грати в якийсь рітейк.
Прайм забирає болца, FNX влітає, мінус палато. 4 на 3, FNX летить далі, нічого не боїться, FNX вбрив під флешку від Фера, Колдзера його забирає. 4 на 2, FR влітає, фраг подумав, але Колдзера його мінусує. Ну і останній Фолен, про нього вже відомо, Трай, я думаю, має тут робити фраг. Фолен, мінус Колдзера, ну і Трай ставить крапку, 8-7 закінчується половина. Дуже непогано для колективу Zero Zero Nation, не найкращим чином для Imperial. Ну, а я нагадаю, що Maincast спільно з українським сервісом Donatello збирає кошти на допомогу Збройним силам України та мирним жителям, які постраждали внаслідок війни. Щоб надіслати допомогу, переходь за посиланням під трансляцією. Наразі кожна гривня може вартувати життя. Ну, а у нас 2 хвилинки перерви і влітаємо вже з другим пістолетним раундом. Cobblestone will be the first map. T-side star for SK Gaming. Ladies and gentlemen, the grand final. Cloud9 versus SK Gaming, let's make some noise! CZ, Armor, Smokes, and they're so deadly with this weaponry. Back in 2017, SK Gaming was one of the dominant forces on the global Counter-Strike scene. And part of that success was possible thanks to Coldzera, deemed the best player in the world both in 2016 and 2017, this Brazilian star shined bright in the Lanxess Arena. His team made it all the way to the Cologne Grand Final, where they had to face their North American rivals, Cloud9. Everyone knew just how high the stakes truly were. However, SK asserted their dominance almost immediately, and it was the legend himself who led the charge, which soon paved the way to a decisive victory. Skadoodle has to go close range here with MP7. Okay, Fallen somehow takes him down. I thought that was a guaranteed frag. And Shroud gets the two that want to split through connector. Covering off drop, it's a good hold. This Cold Zero is the only one to get a kill back. It's on Stewie. Cold's just fighting at this point to try and salvage the round. There's no way Plant is in mind. It's all about kill. It's a 1v2. Doesn't really have the range on the CZ. Has the accuracy. Oh, he gets off with Coldzera. What a way to start off. Повертаємося, друзі, це друга половина матчу Imperial проти колективу Zero Zero Nation. Максимально дві чудові, цікаві команди зустрілися у останній стадії play-in стадій турніру IEM Köln 2022. Ну і це матч за вихід і за виліт одночасно. У паралельному матчі 15-5, поки Маус переграють колектив Тайлу. А в нас вже максимально швидкі бойові дії під мідлом від команди Imperial. Вони вже прориваються у донат, ну а там стоїть один Колдзера. Ой-ой-ой, які непереливки у хлопця, хоча тут також приєднується до нього. Що він не встиг зробити, Колдзера помирає. 4 в 4 ситуація залишається. Все також є дефуз кіти та смок. Отже, шанси все ще зберігаються
для хлопців Fizzy Ruination. Ну як же тут мансує FNX? Бубай, він Дюмао. Далі у нас гравці захисту не проходять нікуди. І здається, тут FNX просто всіх покарає. Трьох гравців він вбив пострілами по Макітрі. І Лато також останній був. Його прибили. Ну і Imperial забирає для себе пістолетку, вже другу для себе у цьому матчі. Ну і звісно ж, це є дуже великою перевагою для них. Тому що, ну, по суті, ви отримуєте халявні 4 раунди. Там, якщо форси не програвати, то там усі 6 раундів. Тупо ти починаєш матч грати з рахунку 6-0. Це чит-код виходить. Угу. До речі, хочеться звернути увагу на те, що Тако 27 років, у нього вже лисина на голові, сидить в окулярах. Ну, довго хлопці та дівчата за комп'ютером не сидіть, бо може це бути не круто для вашого здоров'я. Не забувайте робити якусь розминку для очей, розминку тіла і якось чередуйте. Займайтесь спортом, все у вас буде круто. Ну і, звичайно, не забувайте грати також у свої улюблені ігри, але, звичайно, майте межу. Ну, тим часом Force від колективу Zero Zero Nation Дюмао забирає Віні. Перевагу вже знаходить в цьому раунді для своєї команди, але Болтс розмінюється. Насправді Дюмао треба було відійти назад після цього фрагу і закріпити перевагу своєї команди. Так, ти маєш рацію, але хлопець молодий і, звісно ж, хоче більше робити фрагів, мабуть, там якихось хайлайтів і так далі. Ну, подивимось, поки що у нас смок летить. Два смока полетіли, флеш, все добре, врив, Лато так і робить цей мінус, Трай також підловлює, Феникс буває фера і сам залишається один проти трьох, і Трай робить вирішальний постріл, і ось вам форс раунд перевертають. Гравці Zero Nation, ну і досить неприємно для Imperial, як на мене. Отак. Хоча, звісно. Цікаво подивитися, як FNX нас все ж таки вбив у фера. Ну, я вже готовий казати, що першу мапу забирають колектив Zero Zero Nation. Не бачу я можливості тут зачепитися Imperial, якщо не виграти цей раунд. Ну, з 11-8 за напад камбечити на Ancient. Ну, це щось нереально, чесно кажучи, дуже нечасто я таке бачу. Як би, звичайно, мапу не старалася фіксити розробники, але, ну, майже нічого не змінилося, як на мене. Тут для діфенсу, для нападу. Ну, поки Віні забирає Тако, Трай у плинті відпрацьовує по феру, Трай топить чи забирає Феникс, Лато мінус по фолену, Віні забирає Трая, і 2 на 3, 1 на 3 залишається Болтс. Ну, нічого він не може зробити, у нього так 9-й. Так, є армор, але це не важливо, коли проти тебе АК-47, М-ки, Галіли. Все, що завгодно. Про тебе використовують. Ну і зараз, ну, доживає свої останні секунди у 18-му раунді. Оп-оп. Намагається тут якось вбити Дюмао. Ну все ж таки, Колдзера, Тако і компанія виходить поки що кращою на цій мапі. Але, звісно ж, все може змінитись. Ну і що хотілося б зазначити, Imperial то не грали у нас ще на Ancient, це перший раз, але у матчі проти Outsiders вони залишали на last ban Ancient, і проти ордерів вони його не викреслювали. Ну і в принципі вони вже починають викреслювати саме Vertigo, котрий у нас FNX не дуже багато грав. Що це ти вже? Аналітичну роботу провів? Угу. Отак от. Незамінний колега сидить зараз зі мною. Колега. Колега.
біля мікрофону. Ну добре, зараз колега Тако буде фармити тут собі статистику, але Болт скаже, не нафармиш ти сьогодні, друзі, цей фраг іде до моєї копілочки, хоча, звичайно, він в мінус вийшов через це, але він не хвилюється, статистика для слабаків, перемога для сильних. Каже, ну, головне не засмучуватись. Так, навіщо засмучуватись? Ти хороший гравець, можливо, в якомусь 2016 році. Ну, окей, жартую. Насправді, дуже хороший Болтс гравець, претензій, питань до нього немає. Топ-18 світу у 2017 році – це круто. І Болтс – легенда бразильського Counter-Strike. Це круто. Це пошана, це респект йому за це, і він молодець. Він... Ну і в тому ж році він з Immortals виходив до гранд-фіналу мейджору. Саме так. Гамбіт. Грали. Хлопцю всього-навсього 25 років, тому у нього це попереду ще. Тільки можна грати ще оцю улюблену його гру. Дуже багато. Тим часом Лата забирає Віні, думав, підловив Фера. Не 5-3, тут матінка моя рідна. Дуже складно для Імперіал. Так, але подивись, тут ще у Дімау є прогавлено в смоках, котрою він користується, вбиває Болтса. Phoenix та Fallen вдвох залишаються, ну і Phoenix там знову підійде під цей смок, під розвіювання вже Дімау грає, мінус Phoenix. Ну нарешті татко Fallen заспокоїв молодика, показав йому, як татко грає, але поки що щось якось погано грають Imperial. Ну і сказати, що вони добре себе почувають на цій мапі. Ну, тобто, якісь були ідеї на початку в захисті, зараз цих ідей немає. Ну і треба якось виправлятися, Fallen та Peacemaker щось вигадати. Паузи не було. Ми під час фрістайму, я так зрозумів, порозмовляли. Ну і зараз цей раунд вони можуть використовувати як таку паузу. Тому, звісно, зайвим це не буде. Так, ну можна реально використати це економічне як підґрунтя до наступного. Як ми бачимо, активних прям таких дій від Imperial не відбувається. Тому маю підозру, що зараз іде обговорення якогось наступного раунду. Іде обговорення, може, і цього, бо пістолети, в принципі, є на дефолтні, є змога якось тут зачепитися за цю ситуацію і надломити хід подій, котрий зараз диктується колективом Zero Zero Nation. Ну, Думав, поки відкривається, робить антифраг. Думав відійти, але я от частенько бачу, що Думав от робить один фраг, ну і на куражі летить за другим, за якимось хайлайтом, за третім. Ну, вірить в себе молодий, тобто нема в нього якогось мандражу проти таких нікнеймів, як Fallen, Fair, FNX. Молодий просто лупить усіх, хто рухається, усіх, хто стає на його шляху. 1.30 рейтингу HLTV у цього молодого парубка. Він був найкращим гравцем ESL Challenger Валенції, на секундочку, хоча там Zero Zero Nation було ой як далеко від перемоги, тому ну, максимально чудово грає цей парубок, майбутнє бразильського Counter-Strike. Ну, виходить, що так. Ну, якщо буде підйом бразильського Counter-Strike, він, в принципі, і зараз відбувається, то цей молодик буде в перших лавах до там топ-колективів, напевно, з Бразилії у нас тільки прям тір один, котрий можна назвати, це Фурія являється, тому ти знаєш, як раніше були там, всі хотіли потрапити в Наві, там в Бразилії всі хочуть потрапити до Фурії. Така історія. Ну і подивимось, 13-8. Хвилина часу до кінця раунду, поки тут дефолт, там щось піда поробили у нас Imperial, але центр мапи не чіпають, і це трохи дивно, враховуючи те, що у них middle під контролем, тобто рампа під контролем, треба якось займати, але він і у нього є інше бачення, просто вийти, вбити тако та отримати entry kill. Ой-ой-ой. Ну і можна цей раунд насправді забирати Імперіалом, трай не влучає, там Болтс підрізав ще й Думау.
Лато тут грає за смоком, якщо б він не спрейф, я думаю, Ферби влітав і Ферби відлітав. Але Лато на спрейф, тут татка фолена. Ну це буде сейв 2К47, бо їх ти за діфенс точно ніяк не здобудеш. Окрім якихось трофеїв зі своїх опонентів. Тому 9-й The Imperial, звичайно, це тільки крапля у морі цього камбеку. Треба плести по цій течії колективу Imperial, щоб якось входити на плюс-мінус рівний рахунок. Ну, бачимо економіку від Zero Zero Nation, я поки не маю ніякого розуміння, як тут можна відкамбечити. Тобто треба брати щонайменше з цього раунду ще 3. І тільки туди буде якісь проблемки з економікою команди Zero Zero Nation. Так. Але, як на мене, така дистанція дуже велика для Imperial, враховуючи те, як вони себе почувають на мапі. Тобто, вони не роблять якоїсь давки там під центр мапи. Тобто, спокійно, Zero Nation може там залишати одного гравця, там, і все. Нічого вони не робити, стапитись під беплантом, і все у вас буде добре. Навіть агресію хлопці можуть проводити через мідл, через дев'ятку, але подивись, у нас фолен по респавну все ж таки робить цей агресивний мув, пікаючи кейв, Лато його вбиває, тут, напевно, роки вже не ті, щоб робити подібні мінуса для фолена. Все ж таки там, то в таких моментах треба бути прям супержвавим гравцем, щоб таке влучати. Жвавість то й не допомагає проти Лато, котрий ставить першою в голову. Яким би ти жвавим тут не був, то, звичайно, молодість то є молодість. І реакція на місці у Лато, він це каже, нам показує. Ми 3 на 4, Imperial, я б сказав, мертва тут ситуація для них на цій мапі. Якщо вони програють цей раунд, то закопають себе ще більше у ґрунт. І поступово забивають один цвяк за іншим колектив Zero Zero Nation у гроб мапи The Ancient. Але, звичайно, поки це вибір Zero Zero Nation, наступна мапа це вибір Imperial. Будемо дивитися за грою від них вже на оверпасі. А поки Тако працює по болцу, питань до нього ніяких немає. Разом буде грати з Думао. Думао відкривається, нічого не боїться, забирає Фера. Перед цим ще й Трай відпрацював по своєму опоненту. Круто працює Zero Zero Nation. Бачимо впевненість в їх очах. Нічого не бояться. Виходять, показують, що вони готові перегравати таких грандів, як Imperial. І рахунок 14-9. Все йде на користь поки нульової нації. Так, і що там по грошам? Imperial... все добре, навіть снайперська гвинтівка є. Тому так, відносно адекватна ситуація у хлопців. І Дюмао залітає, вбиває на свінні. І сам виживає, далі вже не пішов за фрагом. І все ж таки все окей. Вінні, очі невинні, вже очікує на початок наступного раунду. Грошей там немає. Тому якщо 15, то там вже буде і 16-й префайром залітати, скоріш за все. І фолен забирає тако. Окей, 4 на 4. Забирає болс Лато. Ого, і це буде вихід на бепленд, там отако проблеми по здоров'ю, я б вже задумався про сейв колективу Zero Zero Nation, Letry, мінус по феру, важливий фраг. І тепер вже 3 на 3. Складний раунд. Зараз для що Imperial, що Zero Zero Nation, як же Fallen дивиться трохи не туди, вилазить за куточку, думав, робить цей фраг. Все рівно можлива ситуація для FNX та болца. Так, FNX, Болс по мінус роблять, Трай на розміні, один в один, слухай, можна це потягнути. FNX дуже близько, не влучає Трай, і все, часу немає, і все ж таки FNX робить вирішальний мінус у цьому матчі, в цьому раунді, а може і в матчі, хто зна.
поки що цілком не зрозуміло, так, хлопці начебто чиняться проти, але тут дуже важко все їм дається, кожен раунд максимально. Так, тут це смоук. Болс нас стоїть під моліком, Фолен сам пропікує кейв, точніше Вінні, Болс помирає у центрі мапи. Ну і все, ну начебто, ой-ой-ой, ще й лат у нас доганяє Фера. Ну все, ну одразу видно, хто цю мапу більш практикує. І це, звісно ж, Zero Nation. Ой-ой. Ну, 15-й. Скоріше за все буде зараз для нульової нації. Ну, складно. Складно тут все йде. Треба задумуватися вже про стратегії на оверпасі. Фолен вже поступово там морально готується. Ну а поки, звичайно, не програний цей раунд колективом Imperial. Ще буде спроба якось відігратися, але так окаже, ніякої спроби не буде. Хлопче, отримай по макітрі. Мені це зробити не важко. Фолен та Вінні вдвох виходять з рампи. Лата спреють смаки Вінні. Як же круто зараз влучають просто у смаки колектив Zero Zero Nation. Нагадують мені Астраліс, нагадують Зіпнікса, котрий там балувався з налаштуванням, як він казав, Nvidia, і лупив через смаки. Такий легальний хак. Ось такі у нас новини. Налаштування Nvidia. Чи ти? Колись Астраліс так лупили через ці дими. Але знаєш, є така історія на українських ланах. Не знаю, це пофіксили чи ні, але там я перший раз про цей баг дізнався у 17-му або 18-му році. Коротше, ми грали лан-фінал в Дніпрі з хлопцями. І один з тімейтів каже, я дивлюсь смок, і в мене на радарі через смок видно, що там гравець знаходиться. Ого. Ось. Так, і що тут у нас? Коефіцієнти від нашого партнера трансляції GGBet. 1.27 на Zero Nation, 3.74 на Imperial. І також, друзі, наш партнер проводить акційну пропозицію на своєму сайті зробити ставки. Якщо одна з них не зіграє, то GGBet поверне програшну ставку на твій рахунок. Це просто надкрута пропозиція, тому не пропускайте, переходьте в банері під трансляцією і активуйте свій бонус. Саме так, а тим часом у нас летять Imperial під B-Plant, які ж чудові флешки влітають, і тільки завдяки ним можна вигравати цей раунд, якщо Лато тут живе, 7 хп в нього, Лато буде відкриватися, забрати бомбер, а ні, він ліває. А він і просто на спамив смаки, забирає Лато. Такий екшен хотів він відійти, але цей раунд буде забирати Imperial, якщо Думао та Колзера тут не потягнуть. Думао молодий талант, Колзера старий талант. Ну, що, Думао, ну бере гранату в руки у неї. Необхіднішу для себе мить. Набирає тут його Вінні. Колзера 1 на 3, одного забрав, вже проти двох залишається. Ну і дабл пік від Фолена та Вінні. 11-15, один маппоінт відіграється поки що колективом Imperial. Так. Ну. Що ж, вони то відіграли. Но в будь-якому випадку це дуже складно буде далі довести діло до кінця, враховуючи те, що, звісно, що тенденція мапа саме така, але подивись, у Zero Nation не дуже багато грошей. І, звісно ж, можна щось тут вигадати. На 12-й будуть виходити Imperial. Тут Фенікс буде фармити собі до 100 прагів. 3 кіли нафармив, Болс теж плюс 2 заробляє до своєї статистики. Без питань якихось закриває цей раунд Imperial. Кулачки від тіммейтів. Вінні обговорення щось активне зараз з Фоленим проводить.
Ну і бачимо в очах колективу Zero Nation, що вони готові тут закривати цю серію хоч у наступному раунді. Ну, не серію, а мапу. Апгрейдіться зараз горіли до АК-47 від Imperial. А от у Zero Nation цікаво, там у них проблемки присутні у Тако та Колдзери, це фамаси. Кітів, до речі, нема, кусачки відміняються у цьому раунді, але просто влітають Лати та Думао і стелять своїх опонентів у лінію. Болт, звичайно, відповідає, але як би не було пізно, то, звичайно, болтця 48 хп, ну і початок-то доволі бадьорий від нульової нації. Так, ну і ще має змогу тут Фолена прижучити за воротами, тому що він з бомбою один. Звісно ж, дуже багато залежить від FNX-а та Болтса, що вони зроблять мінус. Але ні, Трай робить дабл кіл, і Татко Фолен один проти двох залишається, один проти чотирьох залишається на останньому раунді. І це дуже важко тягнути. Так, у свої часи він робив будь-які шалені речі зі снайперською гвинтівкою і так далі. Але вже часи не ті, Fallen вже не такий. Звісно ж, він нам подарує зараз декілька мінусів, хотів я сказати, але ні. Так, оставить крапку у цьому раунді. Виграють Zero Nation свій вибір, ведуть з рахунком 1-0, з чим ми їх і вітаємо. А наступна мапа буде Overpass, вибір колективу Imperial, і ми до вас, любі друзі, повернемось десь хвилинок через 15. Так. О. Так, ви були здивовані Ancient'ом, що пікнули